Перегони дронів 2 дні тривали в Дніпрі. Це етап Кубка світу, що зібрав понад півсотні пілотів з України, Швейцарії, Німеччини, Польщі і Марокко. Кожен безпілотник мав на швидкість і на точність пройти 1,5-кілометрову трасу з перепонами, а ще вразити суддів фігурами найвищого пілотажу. Шлях дрона пілот бачить крізь спеціальні окуляри та кермує дистанційно за допомогою пульта. Це потребує миттєвої реакції, бо ж безпілотник розганяється до 150 км за годину. Тож учасники фестивалю не лише вправляються в кермуванні, а й стають справжніми конструкторами. Коптери для змагань люди різних професій роблять самотужки. Ти бачиш, куди літиш, коректуєш траєкторію і газуєш. Драйв, суперництво, скорость, не знаю, просто втягивати. По суті, це майже та ж відеоігра, тільки в відеоігрі ви можете дрон встановити одним нажатием клавіші або оплатою там дополнительних бонусів, а тут ви розбиваєте модель, яку самі строїли. І тому ви більш відповідально відноситесь до того, що відбувається на полі.